Це вулиця Новий Світ, 2А. Тут проводить рейд за допомогою квадрокоптера начальник муніципальної інспекції Ігор Максимів. Спалювання листя у цьому мікрорайоні Тернополя не виявив. Він розповів, як відбувається фіксація порушень. Перше, стараємося зафіксувати факт порушення з місця, тобто з того місця, звідки ми запустили квадрокоптер. Наступні наші дії – повертаємо квадрокоптер назад, вирушаємо в локацію, яка безпосередньо межує з порушником. Повторно запускаємо квадрокоптер для того, щоб зробити кращу фото-відеофіксацію. І далі контактуємо з порушником, оформляємо відповідні матеріали, тобто оформляємо адміністративні протоколи. Інспектори їдуть у мікрорайон Кутківці, запускають квадрокоптера, який фіксує місце, звідки дим. Роблять світлину, навігатор вказує адресу – Хліборобна, 37Б. От листя все. Василь Грицьєв, будівельник, каже, тут добудовують об'єкт. Розповів, чому спалював гілля і листя. Я не знав. Листя не можна палити, але гілки можна спалити, а де їх діти? От де можна діти гілки? Котельні палять, скільки задимлюють. Котельні палять, все роблять. Котельні мають спеціальні... А ви робите тут, хто знає, що? Не сваріться. Ні, я не сварюся. На Василя Грицьєва складає адмінпротокол муніципальний інспектор Володимир Сосновий. На чоловіка оформлено адміністративний протокол за дане правопорушення згідно статті 77 прим. 1. Дана санкція передбачає накладення штрафу від 10 до 20 неоподатковуваних мінімум доходів громадян. Всі матеріали однозначно ми фіксуємо актами обстеження і передаємо як і в Національну поліцію, так і в екоінспекцію для того, щоб дільничі інспектора, від яких знаходяться їхні дільниці, встановляли особі, хто проживає на даній території, також їх опитували, відбирали в них пояснення і відповідно вже тоді запрошували нас для оформлення адміністративного протоколу на осіб. Кандидат біологічних наук, доцент педагогічного університету Галина Гуменюк розповіла про шкідливість спалювання листя. При спалюванні одної тонни листя виділяється 9 кілограм пилу. При спалюванні одної тонни листя виділяється також 30 кілограм оксиду вуглецю двохвалентного, тобто чадного газу, який сполучається з гемоглобіном крові, утворює сполуку карбоксигемоглобін, яка не здатна переносити кисень. Як мінімум, це спалювання листя приводить до алергічних реакцій. Як максимум, бенспірент, який утворюється при спалюванні листів, зокрема при тлінні листя в безкисневому середовищі, утворюється канцерогенна речовина, яка має назву бенспірен. Ця речовина є одною з чотирьох найпотужніших канцерогенів і викликає онкологічні захворювання. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.